Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі «Зелена ігуана», а також «Летючі собаки». Колекція акватераріуму найчисельніша у Миколаївському зоопарку. Серед інших дивовижних істот тут мешкає велика зелена ящірка з красивою назвою ігуана. Здається, вона ніби весь час про щось думає, завмирає в одному положенні і лише зрідка кліпає оченятами. А як поводить себе ця тварина в умовах дикої природи? Чим живиться і де живе? Звичайна або зелена ігуана – це плазун, належить до ряду лускатих сімейства ігуанових. Серед усіх представників свого сімейства звичайна ігуана найбільша. Довжина її тіла може досягати 1,5 метра. При цьому важить доросла особина в середньому 7 кілограмів. Она выглядит, да, как миниатюрный дракон. Ну, миниатюрный это что у нас, можно выразиться, потому что это одна из самых крупных ящериц, которых вообще содержат в домах. Ну, кроме варанов, это самая крупная ящерица, скажем так. То есть она может вымахать в нормальную такую конячку и уже стать не таким маленьким драконом. Тіло тварини має різноманітне забарвлення, не дивлячись на назву «зелена». Зелені ігуани яркі, ну, у них є кілька цвітових форм, тобто у них є вплоть до рижих цвітових форм, навіть є голубого цвіту, буквально такого лазурного, скажімо так. Ну, це вже іскусственно виведені форми, але, тим не менше, так і мається. Бувають ярко-зелені, бувають от такі от класичні, як у нас. Ігуана – це холоднокровна тварина, тому вона дуже сприйнятлива до змін температури. Вони не можуть регулювати свою температуру за счет внутрішніх каких-то своїх процесів. Тобто вони залежать тільки від температури внешньої середи. І якщо ігуані немножко буде десь холодно, вона залазить на руки чоловіка, чоловік думає, що вона його любить і прийшла к нему проявляти якісь чувства. На самом деле, животное просто прийшло погрітися. Ареал проживання цієї тварини досить широкий. Зелена ігуана зустрічається майже на всій території Латинської Америки, в деяких країнах Південної Америки, наприклад, у Бразилії, а також населяє деякі штати США. Крім того, цей представник сімейства ігуанових чудово ужився на островах Карибського басейну, а декілька особин проживають у Миколаївському зоопарку. Це ще молоді тварини, вони совершенно не дикие, они нормально относятся к людям. У цього плазуна чудовий слух, гострий зір при яскравому світлі. Крім двох очей, голова тварини забезпечена ще і третім оком, розташованим на маківці. Воно виглядає як біла лусочка. Завдяки цьому оку рептилія вчасно вловлює наближення ворога і ховається. Є у неї інші особливі пристосування. У них є гребінь, характерные для этого вида. У них есть горловой мешок, которым самцы пользуются во время завлекания самки. То есть они, подергивая головой, они создают, наверное, они становятся привлекательнее для самки в этот момент, и это является частью ритуального их брачного поведения. Как и у всех древесных и лазающих ящериц, у них острые когти, которыми они могут хорошо поцарапать человека, который неосторожно с ними обращается. То есть они могут не специально это сделать, просто за счет того, что ящерица большая, тяжелая, она может просто повиснуть, как тот же кот, и причинить достаточно глубокие повреждения. Ігуана – чудовий плавець. У цьому їй допомагає досить гнучкий хвіст. Ще хвіст служить захисною зброєю. То есть первое, что они делают, они
делают хлесткие удары хвостом. То есть, если это попадет по лицу, то есть, если человек будет брать гуану, и при этом лицо его будет к ней близко, то это будет очень неприятный шлепок. Вплоть до красного хорошего пятна и синяка. То есть, очень хлесткий удар. Особливої уваги заслуговують і гострі зубки цієї ящерки. Для того, чтобы перетирать растительную, твердую растительную пищу, у игуан в процессе эволюции образовались такие зубы формой как лист. Формой как лист, можно сказать, листовидные наконечники копья, по краям зазубренными и очень-очень острые. То есть для того, чтобы срезать листики, им это очень удобно. Перетирать, срезать, перетирать. Но если игуана таким образом цапанет за руку или за какую-то другую часть тела, она моментально прорезает как скальпелем и режет очень глубоко и очень сильно. То есть укусы этих вроде бы как растительноядных ящериц бывают пострашнее, чем укусы варанов, которые являются хищниками. Для свого проживання зелена ігуана вибирає вологі тропічні ліси, древні зарості, в основному живе на деревах, але зустрічається і на відкритих морських узбережжях. Ця тварина – вегетаріанець чистої води. В природі вони питаються ніякої животної пищі, ніякими насекомими, ніякими нічим, тільки листя, тільки плоди, тільки сугубо рослинна пища. В умовах природного середовища ці тварини здатні доживати лише до 8 років, тоді як в якості домашнього вихованця ігуана здатна прожити удвічі довше. Навіть згадка про представників роду рукокрилих у багатьох викликає негативні емоції. Тривалий час вони вважалися вампірами, помічниками нечистої сили або просто мерзенними тваринами. Та дані звірятка навряд чи можуть викликати сильну відразу. Вони літають ночі і висять завжди на якихось квітках. Як вони висять? У них такі маленькі когті, вони цепляються і висять. А як висять? Вот вниз головой и закрывают свои крылья, и они так спят. Всегда думаю, что вот вампиры могут ночью приходить и превращаться в летучую мышь. Вот они и думают, что это вампиры. Пол и крылья получается летучая мышь. У Миколаївському зоопарку мешкає нільський крилан – приваблива і цікава тваринка. Вона, як і кажани, відноситься до загону рукокрилих і є їхнім найближчим родичем. В основному ми звикли до того, що люди, більшість, називають всіх літучими мишами. І от тут, возле цього вольєра, дуже часто можна слышати літучі миші, несмотря на те, що висить табличка, де все це розписано і розказано. Отличие літучих мишей від криланов заключається в тому, що літучі миші, як правило, вони всі плотоядні або кровососущі. Крилани ж, вони всі рослинноядні, в основному, преимущественно, фруктоядні. Своєрідна зовнішність цих звірів зумовила і їх другу назву – єгипетські летючі собаки. Ну, названня отримали своє, видимо, за сходство мордочки, похожої на собачу. Літучі, зрозуміло, тому що літають. З назви можна дізнатися і про місце проживання цих тварин. Вони літають в основному, це субтропічний пояс. В данном случае это вот египетская летучая собака, то есть, судя по названию, можно уже сказать, что она обитает вот в Египте, в странах Ближнего Востока, то есть в той же там Сирии, Израиле, в Ливане. Всі знають, що кажани мають здатність до ехолокації. Натомість не у всіх криланів є подібні здібності. А от летючі собаки володіють такою унікальною рисою. Вони генерують ультразвукові сигнали языком во время полета и ловят отражающий сигнал своими ушами. Тем самым ориентируются и в пространстве, и
ловят, может быть, ну не ловят, а ориентируются на деревьях вот при выборе пищи очень часто. Все остальные крыланы виды, они в основном дневные, и там преимущественно они ориентируются на свое зрение. Вот этот же вид ночные животные. У зоопарку для них створені особливі умови. Мы чередуем им день-ночь не совсем так, как он идет, ну, скажем так, за окном. То есть мы вот до обеда у них продолжается еще как бы ночь, у них, ну, для них день, они спят, то есть горит свет, посетители могут видеть спящую группу. Позже, уже после обеда, мы задаем им корма и выключаем свет. И то есть для них как бы пораньше наступает ночь, они начинают проявлять активность, начинают летать, начинают кормиться, и наши посетители могут видеть их уже, так сказать, в действии. Ця група утримується тут вже давно, понад 10 років. Ми в своє время привезли, із Польщі привезли 5 самців і 5 самок. Вот, условия им у нас содержания очень подошли, они довольно успешно размножились, и сейчас мы уже пошли на то, что ограничиваем размножение, то есть мы разделили самцов и самок. Вот, вот сейчас здесь представлена самцовая группа. Самки сидят отдельно в другом вольере. Більше дізнатись про цих унікальних тварин можна, завітавши до Миколаївського зоопарку. Посетители, ну, довольно живо интересуются, конечно, этими животными, хотя в то же время следует отметить, что очень мало посетителей обращают внимание на табличку, в частности, вот у крыланов. Подошла семья, допустим, с ребенком: ой, мама, летучие мыши, ой, они летают, еще там пара фраз, и все, и ну все, пошли дальше. Вот. И очень редко посетители, тоже замечали я, например, такое, что посетители стоят, разглядывают и говорят: ой, посмотри, какие у них интересные мордашки, какие у них глаза, прям как у, совсем не такие, как у летучих мышей. Ну, это вот, конечно, интереснее, приятнее, когда люди вот так более заинтересованно рассматривают наших питомцев.